Вас вітає інтернет-магазин Цитадель. Це огляд павербанка XO PR159. Даний павербанк має ємність 60 тисяч мАч і вихідну потужність 22,5 Вт. Павербанк підходить практично для всіх мобільних телефонів, планшетів і гаджетів. Має захист від перезарядки, надмірної розрядки, перегріву та короткого замикання. Має вбудовану LED-лампу, яка точно вам знадобиться. Всього PR159 має 6 портів. Перший Type-C працює як на вхід потужністю 18 Вт, так і на вихід потужністю 20 Вт. Другий microUSB працює на вхід потужністю 18 Вт. Третій Lightning працює на вхід потужністю 18 Вт. Четвертий USB працює на вихід потужністю 10 Вт. П'ятий найпотужніший USB працює на вихід потужністю 22,5 Вт. І шостий USB працює на вихід потужністю 10 Вт. Павербанк підтримує технології швидкої зарядки Quick Charge 3.0 та Power Delivery. Корпус вироблено із удару і вогнестійкого пластика. Замовляйте павербанк XO PR159 на 60 тисяч мАч в інтернет-магазині Цитадель. Дякую.